із колишнього депутата Верховної Ради Віктора Лозинського Дніпровський районний суд Києва достроково зняв судимість. Я нагадаю, в 2011 році Лозинського засудили до 15 років в'язниці за умисне вбивство жителя Кіровоградщини. Валерій Олійник загинув після того, як зітхнувся на території мисливських угідь із Лозинським, тодішнім прокурором Голованівського району Кіровоградської області Євгеном Горбенком та начальником Голованівського райвідділу міліції. Через рік суд пом'якшив вирок Лозинському до 14 років позбавлення волі, а у 13 році ще раз зменшив термін тюремного ув'язнення до 10 років. У 16 році Лозинський вийшов із колонії за умовно-достроковим звільненням.